Поговоримо далі про дуже важливе питання одного із трьох китів, на якому стоїть будь-яка війна. Адже три такі основні категорії, на які зараз ми будемо міряти нашого ворога, це є А – збройні сили, Б – це є підтримка суспільства, і В – це є економічна здатність будь-якої країни вести довготривалу війну. Так ось, три кити поступово руйнуємо, насамперед, силами Збройних сил України, наших захисників сил оборони, не лише Збройних сил України, Нацгвардії, поліції, прикордонників, патрульної поліції, багатьох-багатьох підрозділів наших, які виступають в силах оборони нашої держави, руйнується перший кит. Це армія Російської Федерації. Другий кит в вигляді суспільства, ну тут радше інформаційна боротьба, яку веде чимала кількість моїх колег. І скажу чесно, на цій стезі найважча боротьба в сенсі, тому що боремося за уми. Це дуже складно робити, коли ці уми, вони є такими закостянілими, радянськими у своєму мисленні і піддатливими з одного боку до батюшки царя, а з іншого боку переконані у тому, що все їхнє імперське є великим. Хоча, звісно, це не є такими великими зусиллями боротися із російськими умами, якими є боротьба безпосередньо на полі бою. Але є і третій фактор, який дуже важливий, і про який потрібно говорити. Це економічний стовп, економічний слон, на якому тримається Російська Федерація. І тут, напевно, що ми не встигаємо найбільше. І наші західні партнери теж не встигають найбільше у цьому факторі. Чому? Тому що ті санкції, про які говорять, мовляв, вони неефективні. І це не відображається на російській економіці. Проте вже з'явилися перші дзвіночки, про які я вам хочу повідомити, але неодмінно обіцяю, що розберемося із цими дзвіночками більш детально на Фабриці новин. Тому, будь ласка, підписуйтесь на нас і далі спостерігайте за нашою роботою і аналітикою. Отже, в чому полягають ці головні тривожні дзвіночки для Російської Федерації, так це у звіті Міністерства фінансів, яке вийшло свіжий звіт, буквально ось-ось з'явився станом на витрати російського бюджету на січень 2023 року. Я знаю, що велика кількість людей не люблять цифри, не люблять в них заглиблюватися, та й загалом бюджет – це така темний ліс, знаєте, для багатьох із нас, і розбиратися у ньому дуже складно. Я не буду себе позиціонувати як гіперексперта у цій галузі, але пропоную вам подивитися на три основні показники, про які прозвітував російський Мінфін за підсумками, нагадую, січня 2023 року. Ось це табличка із офіційного сайту Міністерства фінансів Російської Федерації. Отже, в січні у них було доходів на 1 трильйон 300 мільярдів рублів. В цей час другий показник нам говорить, розходи, тобто витрати цього бюджету складають 3 трильйона 117 мільярдів рублів. Отже, що ми маємо на нинішній час? Фактично складається така картина, за якої Російська Федерація за січень кудись витратила 3,1 трильйона рублів і в цей же час заробила лише 1,35 трильйона рублів. Тобто дефіцит, неспівмірність витрат складає 1,8 трильйона. Якщо, ну, справді, це втомлює чути такі складні цифри, так ось я їх трансформую на долари, тим паче, звідки ми там знаємо, який курс рубля і для чого нам цим володіти такою інформацією. Так ось, якщо трансформувати ці цифри на долари, цифри дефіциту російського бюджету лише за січень, то вони складають 25 мільярдів доларів. В певні часи стільки, ну, близько 30 мільярдів складав державний бюджет України. А тут 25 мільярдів дефіцит російського бюджету за січень. Чесно кажучи, це просто вражаючі цифри. Куди вони так, вибачте, ухайдохали стільки грошей? Тому що, якщо порівнювати дефіцит держбюджету Російської Федерації у січні, ось ці 25 мільярдів, або ж у перекладі на рублі 1,8 трильйона рублів, то в порівнянні до 2022 року за весь минулий рік, коли Росія почала війну, їхній дефіцит складав 3,8 трильйона рублів. Зараз 1,8 за один місяць. Тобто близько 45%
квоти минулого року, вони вибрали вже за один місяць. Насправді, дуже багато є зараз теорій, дуже багато є очікувань, що ж це таке відбулося із російською економікою лише за січень 2023 року. І будемо неодмінно чекати подальших пояснень, подальших аналізів від їхніх аналітиків, від їхніх економістів, та й Мінфін нехай буде говорити. Проте, я висловлю декілька теорій особистих, проте ще раз вам скажу, обіцяю розібратися із цим детальніше. Отже, в чому полягають мої особисті теорії? Перше, звісно, що санкції почали працювати, адже у грудні минулого року, 5 грудня, якщо не помиляюся, 6 грудня минулого року запрацювали обмеження на імпорт російської нафти, яка перевозиться морем, морськими танкерами, яка перевозить. І ці санкції одразу завалили вартість російської нафти, яка в співмірному рівні втратила у ціні, і насправді зараз ця втрата у ціні дуже сильно позначається на російських доходах. Український відомий блогер Роман Шрайк, він постійно веде цю аналітику, публікує витрати, доходи російського бюджету, дивиться, міряє температуру по палаті у Російській Федерації, як вони там себе почувають, комфортно чи дискомфортно у сенсі бюджету. Ви подивіться, синя стабільна лінія, наскільки вона завалилася у січні цього року. Тобто в доларовому еквіваленті та й загалом, в принципі, просто по доходах Росія значно завалила ціну своєї нафти, яку вона продає. Вона не може продавати тепер морську нафту країнам Європейського Союзу, тому в основному вона постачає її до Китаю та Індії. І при цьому Китай та Індія, теж вони не дурні, вони розуміють, що коли весь світ не купує російську нафту, то вони будуть її купувати набагато дешевше. І це якраз і позначається на доходах Російської Федерації. Насамперед, найбільша проблема їхня полягає у доходах. Звісно, цю ситуацію потрібно дивитися у динаміці, але при цьому я би і не виключав, що ви бачите, ось на цьому графіку в кінці діаграми є два стрімкі, насамперед, один найбільший пік, стрімке зростання витрат, це було у грудні минулого року, вони витратили просто величезну суму коштів, доопрацьовуючи свій бюджет 2022 року, і так само доволі багато і неспівмірно багато вони витрачають уже в січні цього року. В мене є також теорія, що вони інтенсивно вкладають гроші кудись. Куди це може бути? Теоретично це би могло бути в оборонну промисловість для того, щоб виготовляти все більшу і більшу кількість своєї техніки на своїх власних заводах для того, щоб тут далі кошмарити нас і наші збройні сили і цивільне населення. Зараз з'являється, звісно, все більше даних про те, що Китай, якщо не напряму допомагає Росії зі зброєю, то допомагає РФ виробляти зброю проти України. В такому переліку, за даними видання Wall Street Journal пише, що в цьому переліку зброї, в якій Китай асистує Росії і допомагає її складати, наприклад, комплекси ППО С-400, а також гелікоптер Мі-17 та літак Су-35. Тобто ці зразки зброї Китай начебто транспортуючи, імпортуючи товари подвійного призначення до Російської Федерації, допомагає їм складати на своїх власних заводах. І це насправді є певним викликом для нас, тому що якщо вони вбухують величезну кількість бабла, вибачте мене на такому жаргонізмі, в те, аби підтримати свою оборонну промисловість, то це дуже і дуже великий виклик. І тим паче це виклик, якщо ми про це не знаємо. Але з іншого боку, все рівно залишаються питання, які полягають у тому, що а яка взагалі здатність російських спроможностей виробляти техніку? Де, на яких потужностях вони можуть це виробляти, якщо і до війни, не перебуваючи під санкціями, росіяни не були здатні, насичувати свої війська там сотнями тисяч одиниць техніки, то як так раптом сталося, що вони кудись інвестували величезну суму коштів, і при цьому почали виробляти значно більше техніки? Ці питання залишаються відкритими, і я ще раз вам обіцяю, що, звісно, з російським бюджетом розберемося детально і більш компактно, навіть не виключаю такий варіант, що ті цифри, от я повернуся до них, аби ви ще раз їх побачили, наскільки неспівмірними є ці цифри, про які прозвітував російський Мінфін за підсумками січня. Отже, діра у 25 мільярдів. От ви бачите, дефіцит 1,7 трильйона рублів. Це 25 мільярдів доларів. Отже, чому з'явилася така діра? З чим вона пов'язана? Я не виключав навіть такого варіанту, що вони намагаються робити якусь дезінформаційну кампанію для того, щоб
от якось показати, що в них усе з економікою погано, а насправді все не так. Тому неодмінно чекайте на розбори ситуації, інтерв'ю з економістами. Будемо намагатися зрозумілою людською мовою з'ясувати, що ж все ж таки відбувається із російською економікою. Тому що так чи інакше, це справді один із трьох стовпів, на якому тримається ось ця вся воєнна машина. І як довго взагалі вона зможе триматися за такого малюнку критичного, насправді, який зараз видається у Росії, ось це все питання подальших аналізів. А для цього вам необхідно підписатися на Фабрику новин та отримувати сповіщення про інтерв'ю, розбори, аналітику і багато-багато інших форматів, які ми тут з колегами проробляємо. Тому, будь ласка, підпишіться, також поставте, от буквально зараз переглядаєте це відео, поставте йому лайк, пишіть коментарі у підтримку розвитку його та популярності на Ютубі, ну і також ставайте нашими спонсорами.